Ірина Федишин. Феномен української естради. Улюблениця мільйонів Ірина Федишин. Її гастрольний графік налічує понад сотню концертів на рік. А пісні посідають найвищі сходинки хіт-парадів країни та б'ють мільйонні перегляди на Ютубі. Співачко Ірину Федишин. За кількістю аншлагових концертів вона обганяє більшість своїх відомих колег. У чому ж її феномен? Її називають Олег Винник у спідниці, бо вона так само несподівано увірвалася на українську естраду. Обоє, хто зна звідки узялися, і миттєво почали збирати аншлаги. В неї стільки концертів в місяць, що голова йде обертом. Найсамих популярних певіць України Ірина Федишин в нашій студії. Встрічайте! Феномен популярності Винника і Федишин вже обговорюють продюсери, композитори, психологи і стилісти. Ірина Федишин із чоловіком. Ірина Федишин, кажуть, що у бізнесі нині збирають повні зали і мають найбільше концертів в Україні. Разом зі співачкою Іриною Федишин. Усі подробиці розкажу після реклами. Цю пісню в Україні поставили собі на рингтон понад 2 мільйони людей, а виконує її яскрава білявка, дружина, мама двох синів, а ще одна з українських співачок, які найбільше гастролюють. За останні півроку Ірина Федишин побувала з концертами більш ніж у сотні українських міст. Як співачка все встигає, розкаже нам сама Ірина Федишин сьогодні у нашій студії. Іро, вітаю вас. Доброго ранку. Та Ірина Федишин. Але збирають повні зали, а в їхніх роликах в інтернеті кілька мільйонів переглядів. Дві зірки українського шоу-бізнесу – Олег Винник та Ірина Федишин. У чому секрет їхньої популярності? Як стають зірками вражаючі події, які вже стали історією? Секрети взаємної любові. Як стати мегазірками без вкладених мільйонів зіркового репертуару, натомість із психотропним ефектом на публіку? Просте до неможливості, популярне до неймовірності. Співаки Олег Винник та Ірина Федишин сьогодні лідери за кількістю гастролів. Понад сотню за рік. А на розкрутку дівчини зі Львівщини її чоловік-продюсер вклав 2000 доларів. Але артисти обрали інший шлях, самі написали собі репертуар і стали найкасовішими в Україні. Як їм це вдалося? Співачка року. Ірина Федишин. Кращого нема з тобою я. З тобою маю два крила. Хіт року. Ти тільки мій. Ірина Федишин. Ти тільки мій. Народний хіт. Ірина Федишин.